Всім привіт! Чергова порція меду була придбана недавно мною. Літрова банка. Як бачите, пів банки ми вже практично з'їли. Це свіжий мед, липовий, дуже пахний, ароматний. Але цього разу в пасічниці я замовив мед особливий. Я попросив, щоб туди нарізали всередину в банку і залили свіжим медом в соти. Як бачите, вощина там є. І зараз я буду її діставати і хочу вам показати, як я люблю їсти отакий от мед в сотах. Так, я вже знаходжусь за столом, переді мною тарілочка з медом, ось вона. І як я говорив раніше, я хочу вам розказати і показати, як я люблю їсти такий мед. У мене зараз інтенсивне слиновидалення, тому балакати важко. Я люблю такий мед їсти в сотах вощині, їсти руками. Звісно, я роблю це вдома коли сам, або близьке коло людей. Руки я тільки що помив, зрозуміло. Ну і, власне, буду переходити від слів до діла. Кульмінація. Мені дуже смакувало. Було дуже-дуже-дуже смачно. Просто супер. Відразу хочу вибачитись перед тими, для кого їсти руками недопустимо. В кого їжа їсти руками визиває якісь негативні емоції. Ну от люблю я їсти мед в сотах руками. От, люблю. Ще кілька моментів відносно поїдання ось такого от меду в сотах. Коли ви відкусили шматочок соти, ви жуєте до тих пір, поки у вас в роті відчувається смак меду. Коли ви весь мед проковтнули, в роті залишається тверда частина. Це віск, це забрус, це перга. Цю частинку можна просто виплюнути. А можна ковтнути, нічого цього страшного немає. Всі абсолютно, вся палітра бджолопродуктів, вона їстівна. Якщо ви з'їли, нічого страшного з вами не станеться. Особисто я оцей весь шматочок повністю з'їв, нічого не випльовував, ковтнув. І я більш ніж переконаний в тому, що це мені не пошкодить. Оці все. Звісно, багато меду їсти не можна, тому що це дуже калорійний продукт. Ось
цей шматочок я з'їв, я думаю, що найближчі 3 години я взагалі нічого їсти не буду. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.